У столиці Лівії бойовики оточили Міністерство закордонних справ. Понад півсотні озброєних людей на автомобілях з зенітним озброєнням перекрили всі входи до будівлі. На сусідніх із міністерством вулицях стоять ще 20 вантажівок з бойовиками. Вони вимагають, щоб звільнили усіх, хто працював в МЗС під час режиму Каддафі, і стверджують, що не розійдуться, доки їхню вимогу не виконають. Сьогодні люди зібралися біля Міністерства закордонних справ, бо багато співробітників цієї установи працювали під час режиму Каддафі, коли був високий рівень корумпованості. Ці люди й досі при владі і постійно збільшують її та свої статки. Тож ми хочемо покласти цьому край.